Революція, протести, Путін і анексія півострова Крим. Так швидко, якщо довго не роздумувати, то ой-ой-ой, доленосно. Жахливо, що в Україні виникли такі проросійські повстання. На жаль, Захід теж повівся нерозумно. Війна, насилля та руйнації. У мене подруга українка, у неї там родина. Вона розповідає, як усе погано, як мало тут у ЗМІ про те, що там насправді відбувається. Це все дуже-дуже сумно. М'ячик між Росією та ЄС. Кадри повстання на Майдані із телевізора, спроби чинного уряду сильніше зблизити з ЄС, страх інших країн, передусім Польщі, що з нею може статися таке ж. Двоякі відчуття. З одного боку, для людей хочеться миру, з іншого – надзвичайно складна політична ситуація. Рішення я поки не бачу. Україні складно, але, очевидно, це той народ, який ми повинні підтримувати.